Двоє загиблих, троє поранених і ще понад три десятки зниклих безвісти фармацевтів. І це лише дані з однієї мережі аптек. Аби мешканці Харкова, де постійні обстріли, могли придбати ліки, провізори просто живуть на роботі. І часто зі своїми дітьми. Це харківська фармацевтка Ніна. Тяжкі травми обличчя жінка отримала на робочому місці. І дала дозвіл на оприлюднення цих фото, аби весь світ бачив, в яких умовах вони нині працюють. Лесі щойно виповнилося 23, і вона і її колеги в цій аптеці щодня, від ранку до вечора, з першого дня вторгнення. Перші дні було страшно, але зараз, звісно, я розумію, ми йдемо на ризик. Ну, ми готові далі працювати. Товар приходить по мірі можливості, ми його приймаємо, ну і відпускаємо людям. З першого дня війни до сьогоднішнього дня ціни на товар не змінились. Частина аптек розтрощена, як ось ці у центрі Харкова. Так виглядить торговий зал аптеки «Центральна Перша». Ще частина аптек лишилися на окупованих територіях. У прикордонному населеному пункті Козача Лопань на Харківщині від обстрілу загинули двоє співробітниць тамтешньої аптеки. А я це наш печан смілий. А я тут кушаю смілий. І рисуєте ви тут, так? Да? Так. А в цій аптеці на Салтівці вона єдина працює на весь мікрорайон. Двоє фармацевток живуть разом із дітьми, бо вдома небезпечно. Два таких великих стола, щоб колектив мог обідати. Ну, так як нам треба було розміститися, всі столи, які тут були, всі повиносилися. Ставили тільки один, щоб зараз дітки могли обідати. І завтракати, і узінати. Да? Живуть при свічках у підвалі аптеки, бо генераторів вистачає лише на касовий апарат та холодильники з ліками. Вам по упаковці, так? 23-річна Леся каже, виїжджати з Харкова і не думала. Співробітників нині в місті лишилося мало, рук бракує, а попит на заспокійливі, серцеві, кровоспинні та перев'язувальні нині великий. Звісно, вони роблять просто подвиг. Некоторі йдуть з Салтівки в течені 4-4,5 часов, щоб прийти на місце роботи. Це правда. І окреме спасибо за косметичні средства. Навіть краска для волос. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Тамбіїв. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.